Роблю. Друзі, усім привіт! Позаду нас інсигнія, зараз на замовлення, будемо її показувати лаковою фарбою покриття, а також буде в нас тест-драйв. Поїхали! Роман, привітався! Вітаю! Так, давайте почнемо. Так. 4. Поки що все в порядку, видно. Угу. Так. Так, капот на нас в межах норми. Оригінальний. 6. Так, по крилу теж добре. Межа гнорна, так. Чуть-чуть кантик щось. Чуть-чуть кантик щось є, так. От тут десь кантик було. Щось було чуть-чуть протерте? Не знаєте? У нас то було в дупу. П'яним їх, 2,2. Так, було. Крило є перефарбоване. Так, крило є перефарбоване отак кусочком, переходом. Супер. Так, без шпаклівки. Що не все. Так, шпаклівки нема. Була якась царапинка, його дуже акуратно передули. Так, як бачимо, дверка у нас добра. Передня права, задня. Задня теж має якраз. Задня має підкрас, передута і є царапинки вже по-свіжому. Видно їх? Видно. Видно. Так, дверка у нас є перефарбована. І крило теж. Бачимо, так? Да? Угу. Зараз інформацію. Бачимо. 10, 11, так, 7. Ну то такі межі, це не шпаклівка. Освіжили. Ну і якісь царапини були. Получається в нас... По тій стороні переднє праве крило, задня дверка і заднє праве крило. Давай ще ту стієчку може. Давай ту стієчку. Крило тут до кінця. 5,4. От тут у нас є перехід десь. От тут 4. 5,8 до 6 у нас норма виставлена. А тут же, от десь тут у нас приблизно йде перехід. Давайте її до кінця подивимось. Тут добре. Тут добре. Тут покрище. 4,5 добре. Такими більшими участками можемо взяти. Щоб зрозуміти, так? Да? Щоб зрозуміти. Так, покрище добре. Так, тут у нас іде пластмасова частина. Це міні не було. Це ви поміняли, так? Їхав до так. Тут у нас все пластмас повністю. Так, приємно. Так, так, з цієї сторони теж відповідно все добре. Так. Стієчка. Стієчка теж добра. Бачите. Ось так. Так. Тут у нас теж є фарбовка. Бачимо, та сама історія. З переходу. Що і справа, так і зліва. Отут переход. Розуміло. Добре. Так. Трошки має воно фарбованого, звичайно. Але машинка не нова. Так, бачимо, дверка добра. Теж добре. Так, ще раз пригадуємо. По правій стороні крило, дверка в оригіналі, задня дверка фарбована і заднє крило. По лівій стороні заднє крило. Угу. Що не пропустили? Мені здається, що тут і задня дверка була. Та, та. Тут крило і дверка. Добре. Так. Давайте пройомо подивимося. По пройомах добре. О, тут щось у нас є чуть-чуть. Ой-ой. Бачимо? Угу.
Це стійка в нас є роблена. Бачите. Двері відповідно знімані. Бачимо, цей прийом теж фарбований. Бачимо такі сліди. Це втручання, коли знімається ущільнювач, він отакі штучки робить. Має такий вигляд. Так, він має зсередині переважно металеву таку прослоєчку, і коли ви його знімаєте, він гнеться просто під руками. Давай іншу сторону. Назад. Так, у нас електрокрутник. На серві, так? Так. Працює, так. Дуже приємно. А крила взад було, був в'їзд? Так, та тут крила тільки перефарбовані. Ага, тут от, зрозуміло. Тут шпаклівка, дрібниці, я зрозумів. Просто та, дрібнички, так, щоб всі пройоми цілі. Угу. Так, дивимось поверхня тут. У нас є така таблетка. Ці всі шви, оці герметики, це є оригінальні заводські. Оці чорні також, так? Оці ні, а оці вже доставлені. Ці наші не доставлені. Він їхав до по 190 метрів. Оцей чорний, не знаю, видно, це йде заводський оригінальний, а цей вже під заводський доставлений. Так, то ви, напевно, тут щось вирівняли, так? Він тягнув, там мусив тягнути. Так. Трошки спадки. Добре, їхав добре, він собі 190 метрів півкапота звалив. Бачимо, задня кришка. Бачите, теж він роблено. Видно? Тут ми не можемо прибором попробувати, бо закриває пластмаса. Але візуально от видно, що вона є фарбована. Видно, йдемо на наступні так. Прийоми. Не хоче? Сильніше, думаєте? Так, точно. Все-таки власник знає краще. Власник знає краще, так. Ключок у нас зашитий весь корпус пластмасовий. Ми нічого не побачимо. Цей прийом, відповідно, у нас теж є фарбований. Тобто тільки ця частина, ось ця? Ця по кругу. По кругу, так? Роман, так. Ні, туди стойка ні. Стойка оця, ні. Оця от. У нас перехід. Бачимо. От прямо звідси. Угу. Добре. З цієї сторони вже все добре. Тут стойка теж буде добра. Бачимо. Тут все порядку. Відповідно двері. Двері теж знімалися. Знімалися, так? Так, двері теж знімалися. Так. По резині у нас резина, видно, така вже слабенька і поварена. Так, поварена. Тормозні бліни. Ой-ой-ой. Виглядають під заміну. Так, да, тормозні бліни, не знаю, наскільки видно. Під заміну. Далі. Так, далі у нас. Можемо її запустити? Так, будь ласка. Озвучуй, бо мені звідси не видно. Два... Капот відповідно не фарбований, він і знизу не буде фарбований. Так. Не видно. Видно, бачимо. Можемо попробувати.
проїхатися. Буквально тут чуть-чуть. Відразу в нас на панелі висвічується подушка безпеки. Так і написано. Котра з них стріляли? Не стріляли жодні? Не знаю, що тут. Машини брали в Польщі, не знаю. Перевіряємо кондиціонер. Стуки це можливо тому, що на паркінг не поставили, а машина стоїть під наклоном. Це, до речі, треба буде зняти окремо відео. Зараз ми тримаємо ногу на тормозі. Все нормально, так? Мінімальний. Відразу ж з першого метра гідропідсилювач керма не працює правильно. АБС у нас горять. Відповідно антизанос, вони спаровані з АБС-ами. Там або датчик АБС, ну це ж треба піднімати і дивитися. Потрібно її піднімати на підйомник і дивитись ходову. Ходова тут, треба її оглядати, тому що є посторонні шуми. Ззаду і спереду, скажу так. Та тільки тут огляд більш детальний виявить, що шуми. Більш детальний огляд виявить. Електроскло-підйомники, опусти, підніми, покажи все. Електроскло-підйомники у нас робочі. Добре. Сі. По двигуну досить живенька. Досить хороша, живенька машина. Думаю, з двигуном проблем немає. Так навіть чим я. Прошу? Масло не доливає чоловік. Тобі мало їздити. Дуже приємний, гарний колір Через те й купили. Друзі, усім дякую, будемо завершувати. Усім до побачення. Не забуваємо підписатись на канал, поставити палець вгору.